Ми зараз в рідному місті Віталія в Хоросткові. Це будинок, в якому він виріс. Тут мешкають його дідусь і бабуся. Біля будинку 72-річний дідусь Віталія Маркова Іван Козій з сусідками говорить про онука. Дуже гарний хлопець, ми пам'ятаємо, ходив до школи, вчився добре в школі, був слухняний, з бабцю жив, мама його поїхала, лишила їх тут, сестричкою, все файний хлопчик дуже. Ми за нього підтримуємо, молимося всім будинком, всі сусіди, всі друзі, всі однокласники. Іван Козій розповідає, останні 3 роки не мав можливості спілкуватися з онуком. Новини про нього дізнається від дочки матері Віталія. Як він міг його зустріти, коли вони були акредитовані на цій території, де сепаратисти, їх там кредитували, а він був на українській території і за, там, я не знаю, за 10 чи за 8 кілометрів, як він міг з автомата застрілити і цього італійського журналіста. Ну, от там все сфабрикували, все там збирували тих. Що проти нього, що вони бачили, що він зустріли, як він міг зустріли. Це школа, де навчався Віталій Марків. Надія Максимчук – його класний керівник. Пригадує, як кілька років тому він приїжджав у рідне місто, розповідав про Майдан і війну. Років 3 в нас була зустріч із випускниками. 10 років, як вони закінчили школу, і Віталій приїхав до нас на цю зустріч. Він відчувався таким змужнілим чоловіком і мав мрію бути професійним військовим. Це помічниця міського голови Хоросткова Ольга Лівель. Вона дзвонить до мешканців Хоросткова, які прийшли підтримати Віталія до суду в Павії. Каже, члени громади впродовж 3 років влаштовували акції на підтримку Віталія. Зараз в нас з ініціативи органу місцевого самоврядування є пропозиція узаконити ім'я Віталія Марківа в якості почесного жителя міста Хоростків. Хоростківська громада щиро дякує своєму земляку Віталію за мужність, силу, патріотизм, величезну любов до своєї батьківщини. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини.